Вона обрала собі професію ще у ранньому дитинстві, і тепер її робочий день – це безкінечний потік людей, десятки історій та діагнозів. Алла Іванівна Крупа – сімейний лікар, уважний до найменших дрібниць професіонал і співчутлива жінка. Скільки себе взагалі пам'ятаю, я лікувала. В дитинстві ляльок лікувала, потім поступила до вузу, закінчила, ну, і вже майже 30 років, 1 серпня буде 30 років, як я лікую людей. Мені це подобається. Ну, видно, це десь передалося генетично. У мене мама була травником, лікувала людей травами. Це і все. І ви усі ці 30 років працюєте терапевтом? Так, і притом на базі цієї лікарні. 30 років. Приїхала 1 серпня, і терапевт спочатку, потім сімейний лікар після закінчення ще одного закладу, Харківська академія. Після дипломної освіти, де ми отримали вже диплом лікаря-спеціаліста, лікаря загальної практики сімейної медицини. Чи є велика різниця між тим, як ви були терапевтом, і як ви тепер сімейний лікар? В чому різниця? Різниця є. Нагрузка більша, тому що ми ведемо дітей з 7 років. От. Більша відповідальність, але цікаво. Тому що діти приходять спочатку такі замкнуті, такі якісь насторожені. Вони з дитячою, там вони спілкуються з дітками в коридорі, а тут сидять і дивляться, що тут дорослі. Але коли вже заходять в кабінет, я їх починаю так до себе якось налаштовувати, і вони вже і бігають, і просять дати апарат потримати, фонендоскоп хочуть, хто такі сміливіші. Ну, то є все нормально. Алла Іванівна розповідає, що найважче у роботі – це не мати змоги допомогти пацієнту на усі 100%. Складно буває, коли людина не виконує, будемо казати, пацієнт не виконує лікування повністю, приходить, дивлюся, що не зовсім вилікована. Виясняю, що так, виясняю, що не купляв. Тоже складність з'являється, тому що вроді як відчуваю свою вину. А що приносить радість? О, коли радість приносить, коли швидко виліковую і хороший результат. Коли людина приймає ліки, приходить і аналізи в нормі, коли гарно йде лікування, добре підібралося, людина швидко виліковується, вдячна. І вона здорова, і мені приємно. Ваша професія – це ваше захоплення в житті. А окрім так. роботи лікарем, що ще вам приносить радість у житті? Ну, взагалі, в мене є сім'я. От. Я дуже ціную родинні стосунки. От. Люблю відпочивати на природі. Ми більш такий дикий відпочинок любимо. Їздимо в Карпати. Дача. Життєві цінності пані Алли тісно переплетені з її професійними якостями і за довгі роки уже стали просто стилем життя. Ціную, як і кожна людина, здоров'я, своє здоров'я своїх близьких. Но не меншою цінністю для мене є людяність і родинні стосунки. Це для мене велика теж цінність. Цього року Алла Іванівна Крупа є лауреатом звання «Жінка року» у номінації «Жінка-лікар».